Осінь для двірників – особлива пора. Опале листя завдає чимало клопоту. Прибиральники зізнаються, мести доводиться практично цілісінький день. Вдвічі важче після дощу. Ой, тяжко. А от дощ пішов, намочило. Тяжко носити в руках. Якщо листя багато, двірники використовують спеціальні повітродуви, однак більше звикли до традиційного способу – граблями. Усе змітають і переносять на більші купи. Далі роботу виконує трактор. Кожен парк має свою машину з причепом. Нею і вивозять листя з парків, в основному на Миколинецьке кладовище. В основному, кажу, щоденно прибирають пішохідні доріжки, а потім зелену зону. Потім ми транспортом вивантажуємо і на Миколинецьке кладовище – транспортуємо туди. В середньому десь так в день робить тракторист 4-5 рейсів. У нас їм ще листя набагато краще, тому що, розмовляючи з керівництвом ритуальної служби, говорить, що в нас листя без обгорток, без спецбутилок, повністю чистеньке листя. Спалювати листя категорично заборонено, каже Василь Романюк. За це передбачений немалий штраф – більше 1000 гривень. Цього року найменше листя у парку Шевченка. Зараз менше листя у парку Шевченка, як було раніше, тому що ми зробили омолодження осінньо-зимовий період, тобто 2012-2013 рік. От, і листя стало менше, крони омолодили, тобто всі дерева прийнялися, повністю все, кажу, і зараз листя трошки менше є. І навантаження на людей трошки зменшилось. Мешканцям приватного сектора викидати листя у сміттєві контейнери комунальники забороняють. Люди повинні укладати угоди про вивезення листя із ЖЕКами, які працюють на їх території.